Якщо коротко, от я дуже задоволений візитом. Я думаю, що це на сьогоднішній день відкриває нові, дуже важливі можливості для нашої співпраці. Коли нам Російська Федерація закриває ринки, ми маємо працювати на те, щоб українські виробники і український експорт був присутній на своїх традиційних ринках, де його добре знають, де він добре себе зарекомендував. І це стосується і представництва наших будівельних компаній, де вже просто сектор за ними закріплений. Це стосується і сервісних компаній. Я можу сказати, що на сьогоднішній день інтереси української економіки зараз отримують нові можливості. Ніколи раніше ми ефективно не працювали в галузі сільськогосподарського машинобудування. Повністю завалена була ситуація з енергетичним машинобудуванням. Не було представництв, не було запасних частин, не було можливості забезпечення регламентних робіт. Значним чином ми домовилися про розширення присутності тут українських компаній, полегшення для того, щоб вони брали участь в тендерах. Підготовки документації буде налагоджена, визначені відповідні представники туркменського уряду, які будуть безпосередньо відповідати за присутність України на туркменському ринку.